мені баламута. Ти покинув Зіну, та щоб тебе всію минуту враху б землю кинув, щоб тобі мороги на кості потрощило, та щоб кучмиха інвалідну бричку подарила, щоб тобі в кишках крутило і ломило ребра, щоб ти сів у бані мило і ржав, як зебра. Ти ж у мене дудлив, чистий самогон цукровий, а тепер хоч дьоготь пий, чи шмурдяк вербовий. Що ти лупиш, верлачу, як ота скотина? Зінка, може, і ледача, а моя ж дитина. Кажеш, що не вміє прати і варити їсти, та за 20 років міг би жінку навчити. От мене, мій чоловічок, навчав, як личить, батогом було вперіщить. Ну, а я його і тричі. Потім їсти готувала тій мордяці вражі. Помийоку то бувало, редькою засмажу. Зінаїда помилилась, бо склерозом хвора. От вона тобі і зварила борщ із мухомором. Не випендрюйся, будь ласка, як блоха на милі. Відкачали тебе вчасно, бебзю тупорили. Лиш тебе любила, звісно, донечка дурепа. Бо якому вона бісу, окрім тебе, треба? Менше слухай оті брехні. Ніби то до Зіни учащають то поляки, то якісь мордвини. Ну, Параска то патяка, ну, брала б її трастя. Та то ж ніякі не поляки, а лише кавказці. І чого тобі сітись? Ну, що ж ревнувати? Ну, заходили. Погрійтесь. Раз чи два до хати. Ти! Мені тупа сідниця, вірити не хочеш? Та щоб тобі чорти й чортиці знили серед ночі, щоб із тебе вийшли гази при людях у клубі, та щоб ти облисів заразу, як волячий бубен, щоб же ти не бачив сонця, щоб же ти сказився і на моїй нетямі доні ще раз одружився.